вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Далі коротко про головні події дня. У Тернополі на вулиці Острозького автобус збив дитину. П'ятий день з 14 сіл Тернопільського району не вивозять сміття. У дитячому садочку села Гаї Кременецького району виявили бактерію сальмонели. У Тернополі затримали чоловіка, який перевозив майже 200 кілограмів бурштину. У Тернополі на вулиці Острозького, 19, водій маршрутки номер 8 збив 8-річну дитину. Нашим кореспондентам водій відмовився коментувати ситуацію і назвати ім'я та прізвище. Повідомлення про ДТП поступило на лінію 102 близько 17-ї години. Здійснив наїзд міський автобус номер 8 на дівчинку. Викликали швидку медичну допомогу, було надано і перша допомога дитині. Дівчинка дуже перелякалася, доставлена в лікарню, дитячу обласну лікарню. На місці працює слідчо-оперативна група, з нашої сторони охорони з місця події забезпечено. Правоохоронці відправили водія транспортного засобу на медичне обстеження на стан алкогольного сп'яніння. У нього взяли аналіз крові. Результатів ще немає. Про це повідомила речниця патрульної поліції Оксана Смільська. О 20-й ми зателефонували до Тернопільської обласної дитячої лікарні, щоб дізнатися про здоров'я дівчинки. Черговий педіатр Олена Малюта нам повідомила, що батько дівчинки сказав їй не коментувати, в якому стані дитина. Із 14 населених пунктів Тернопільського району не вивозять сміття. Про це нам повідомив перший заступник голови Тернопільської райдержадміністрації Володимир Осядач. Зазначу, 12 червня виконком Тернопільської міської ради заборонив вивозити побутові відходи із населених пунктів, крім Тернополя, на міське сміттєзвалище у Малашівцях. Сьогодні о 19 годині в Тернопільській райдержадміністрації завершилась нарада, на якій мали вирішити, куди вивозити побутові відходи. У ній взяли участь керівники району, голови сільських рад та представники підприємств, що займаються вивезенням сміття. Нарада тривала майже 3 години. Як повідомив голова Плотицької сільської ради Євген Грицишин, рішення щодо вирішення сміттєвої проблеми так і не прийняли. Наступне засідання відбудеться завтра. У селі Плотича Тернопільського району востаннє вивозили сміття 7 червня. Там була наш кореспондент Любов Гадомська. Плотича – лише одне з сіл Тернопільського району, яке зіткнулося з проблемою вивезення твердих побутових відходів. Сміття тут востаннє забирали позаминулого четверга. За цей час усі 90 баків переповнені. Людям доводиться складувати сміття просто на власних подвір'ях. Жителі села кажуть, уже не знають, куди дівати сміття. Запечатувати? Закривай. Повно таловано, нема де викидати, йолки-палки. Що тут? Де? На дорогу не будеш кидати, бо тут і діти ходять малі, ще позабиваються, то ровярами їздять, то тим, то сім. А скільки часу вже стоїть тут заповнення? Та вже другий тиждень. Ніхто не говорить? Нікого нема, нічого. Ми надіялися, що приїдуть, а нема нікого і не знаємо, що робити. Побутове сміття назбирається кожен день і його треба кудись дівати. Ящики контейнера повні, в нас його не забирають. Вихід один – вести десь, робити самовільне сміттєзвалище. Якщо заборонили вивозити там, де раніше вивозили, значить має бути друге місце, альтернатива якась для сміття. Інакше люди будуть возити по лісах, по кущах, по ровах, викидати де-небудь. Дуже багато людей мають мусорники. Спочатку заставляли ставити ті мусорники. Люди покупляли, люди позаключали договори, а тут мусора не вивозять завдяки Тернопільській владі, і люди того терпіти не будуть.
Мешканці двоповерхівки на вулиці Садовій, 3, викидають сміття просто на прибудинковій території. Через те, що сміття не вивозиться, ми зробили звалище на своїй території. Воно все загниває, смердить, але рятуємося тим, що ми трошки його спалюємо. Так далі бути не може. Секретар виконкому Плотицької сільської ради Зоя Пелешук каже, якщо найближчим часом вивіз сміття не відновлять, вдадуться до рішучих дій. Нам прийшов лист. Значить, попередження аргументується то тим, що сміттєзвалище в Малишівцях закрите, що воно не функціонує, хоча то не відповідає дійсності. Значить, за ці останні дні у нас склалось таке враження, що це просто помста йде від міського голови пана Надала. В зв'язку з тим, що наші села хочемо об'єднати всю одну велику громаду з центром в селі Біла. І в такий спосіб, що ми не захотіли йти до Тернополя, нам йде така, значить, помста. Люди настроєні дуже радикально, вплоть до того, що вивозити сміття до міської ради, що виходити блокувати дорогу, не дати воду. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. 14 червня начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський прокоментував нам рішення міської ради. До нас неодноразово зверталася територіальна громада Малашівець, яка категорично, в категоричній формі забороняла нам вивозити будь-які відходи з навколишніх сіл. Вони аргументували тим, що це міське сміттєзвалище, воно впливає десь на них, і додаткові завезення з сіл якби є неприйнятними. Всі ці села, які ми вивозимо, 30%, так, вони не приймають ніякої участі в тому, щоб утримувати міське сміттєзвалище. Це фактично навантаження виключно міста. Щороку місто витрачає понад 2 мільйони гривень на те, щоб більш-менш утримувати в нормальному стані. І треба сказати з гордістю, що наше сміттєзвалище одне з найкращих. Ми зв'язались телефоном з директором підприємства «Альтфатер Тернопіль» Варцелем Орденасом, яка займається вивезенням сміття з населених пунктів, розташованих поблизу Тернополя. Згідно закону, сільські чи ті самі ради визначають місце захоронення, тобто вони вказують, або в них є свалка, або мають договір, з якою свалкою, куди будуть їх приймати. Ми повинні мати договір. І коли вони то мають, вони проводять тендер, визначають перевізника, затверджують ціну і тоді перевізник в ту точку возить. Я не маю права поїхати де інде, не погодивши то сільською радою. Сміттєзвалище в Малишівцях утримує міська рада. Законне воно, незаконне, це є питання 32. Але вона його утримує і витрачає кошти, нагорнути, все тримати в тому порядку, якому воно є. Угу. Зараз кілет міської ради категорично заборонити вивіз сміття в Малашниці, в зв'язку з тим, що воно є переповнене сміттєзвалище. Як тільки воно визначить місце, куди вивозити, я готовий дати машини хоч в неділю, хоч в понеділок, і не зразу вивеземо, тільки нехай скажуть, куди його вивозити. У дитячому садочку села Гаї Кременецького району виявили бактерію сальмонели. Про це нам повідомила начальник управління, що здійснює санепіднагляд Нінель Цяпа. Сальмонелу знайшли у двох діток та працівника кухні. Сьогодні ми отримали результати Тернопільського обласного лабораторного центру, які проводили обстеження саме людей, в першу чергу хворих і контактних, працівників закладу. На сьогоднішній день ми маємо вже виділений збудник сальмонела від двох хворих і одного працівника кухні у дитячому закладі. Тобто це вже однозначно говорить про те, що ми виявили джерело, виявили носія інфекції. Так чи інакше, епідрозслідування ще продовжується. Ми маємо вже результати нашої лабораторії, регіональної ветлабораторії Держпродспоживслужби. В м'ясному фарші є відхилення за мікробіологічними показниками, тобто виділені бактерії групи кишкової палички. Це говорить про забруднення. Інше питання, що не повинно було бути на той момент, не мав би зберігатися в дитячому закладі на кухні фарш, який готується заздалегідь. Тобто це є порушення санітарного законодавства. Враховуючи, що у кухаря є носійство інфекції, вона однозначно буде офіційно відсторонена від роботи, допоки не пролікується і не будуть контрольні результати її обстеження, і вона може бути допущена до роботи.
Стан дітей, яких госпіталізували до районної лікарні, поліпшується. Зазначу, 13-14 червня 10 дітей доставили до медзакладу з діагнозом гастроентероколіт середньої важкості. Зараз вони знаходяться на стаціонарному лікуванні. Про це повідомив заступник головного лікаря Кременецької районної лікарні Павло Кисіль. Дитсадок, у якому навчаються хворі, зачинений. На 46-річного жителя Чернівеччини, який без відповідних документів перевозив майже 200 кілограмів каміння, схожого на бурштин, правоохоронці відкрили справу. За правопорушення передбачено позбавлення волі на строк до 3 років. Зазначу, тернопільські патрульні вчора близько 3 години ночі на вулиці Миколинецькій зупинили легковий автомобіль Range Rover через порушення правил дорожнього руху. Про це повідомила прес-секретар патрульної поліції області Оксана Смільська. За її словами, після перевірки транспорту правоохоронці виявили 10 мішків каміння жовто-коричневого кольору, зовні схожого на бурштин. Жодних документів про походження копалин водій не мав. Транспортний засіб разом із вантажем вилучили на арешт-майданчик. Завтра у Бережанах на австрійській частині міського кладовища перепоховають останки воїнів, які загинули під час Першої світової війни на горі Лесоня. Зазначу, останки бійців ексгумували у квітні минулого року. Знайшли їх у кар'єрі на Лесоні. Всього під час розкопок виявили більше 70 кістяків. Це воїни австро-угорської та російської армій. Для відзначення такої події до нас залітає відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни, політичних репресій при кабінеті міністрів Святослав Шеремета. Приїдуть представники Австрійського Чорного Хреста, німецьких організацій захисту загиблих на території України, громадська організація «Закінчимо війну», представники Українського інституту національної пам'яті, Національної скаутської організації «Пласт» та багатьох інших військово-патріотичних організацій. Ми об'єднали зусилля, ми залучили адмінресурс, залучили і запросили до співпраці дуже багатьох істориків та науковців для того, аби віддати шану. Можливо, не останню, тому що ми вже здійснювали перепоховання серії посухів цих остріків. Ми дуже чекаємо усіх, хто має час 19 червня о 12 годині на Бережанському міському кладовищі для того, щоб покласти свою квітку, свою останню молитву, своє прощальне слово до них тих хлопців, які подарували нам мир на Бережанщині усього день. І на завершення про погоду. На Тернопільщині синоптики прогнозують істотне похолодання. До кінця тижня температура повітря знизиться до 6 градусів тепла вночі і 14 градусів тепла вдень. За словами синоптика обласного гідрометеоцентру Оксани Софінської, в області дощитиме, подекуди можливі грози. 19 червня ми очікуємо місцями короткочасні дощі, вночі та вранці слабкий туман. Температурні показники вночі коливатимуться від 13 до 18 градусів тепла, день становитимуть 24-29 градусів тепла. 20 і 21 червня істотних опадів ми не очікуємо. Лише 21 червня в другій половині дня місцями короткочасні грозові дощі. Температурні показники нічні 20 і 21 червня коливатимуться від 12 до 17 градусів тепла. Денні будуть в межах від 24 до 29 градусів вище нуля. 22 і 23 червня вітряно, часом дощі. Температурні показники 22 червня впродовж доби становитимуть 13-18 градусів тепла, 23 червня вночі 6-11 градусів вище нуля, в день 14-19 градусів тепла. То буде проходити холодний атмосферний фронт 22 червня в день, і 23-го вже таке сильне зниження температури. Це всі новини на сьогодні. Побачимось!